Нове завдання з багатьма невідомими від Міносвіти. Там вирішили терміново перевірити знання учнів 5-х і 10-х класів. І нехай у 10-класників на носі кінець семестру і олімпіади, а 5-класники лише починають звикати до нових предметів середньої школи, їм усім доведеться скласти письмові іспити. А батькам здати гроші на збірники для моніторингу. Скільки це коштуватиме, підрахували наші кореспонденти. Міносвіти вигадало новий спосіб урізноманітнити сумні шкільні будні. Наказ про проведення моніторинга, методологічні роз'яснення, але найцікавіше – розцінки. Передбачено використання бланків відповідей та анкет тільки з офіційних збірників. Вартість одного збірника складає 7-8 гривень. У мене особисто олімпіади з математики, фізики, хімії, біології. Я не знаю, коли я це все встигну. Хтось хоче заробити кошти на цьому. У нас так зарплати дуже великі і... Краще дітям щось купимо поїсти смачного. У цій гімназії батьки вже вирішили, купувати нічого не будуть. І написали листа у профільне міністерство. Ми відмовляємося, аби наші діти проходили моніторинг, оскільки це є додаткове навантаження. Обурені вчителі. Їм зривають освітній процес. Окрім збірників із запитаннями, випустили і з відповідями. Завдання не повинні бути відкритими. Не потрібно наперед повідомляти, які будуть приклади. Усі школи мали замовити збірники до 5 листопада. Ціна комплекта для одного учня 5 класу – 35 гривень, для 10-го – 96. З огляду на кількість шкіл, на це піде близько 2,5 мільйонів гривень. І ця цифра зросте у десятеро, якщо врахувати, що учасників моніторингу – 670 тисяч. Хоча купувати ніхто не примушує. У Міносвіти, кажуть, анкети можна скачати з інтернету. Сільські вчителі не приховують роздратування. Який інтернет і де гроші на роздруківку? По 5 гривень стягнулися. Хто не додав, хто не доздав. Вчителька додала, що не вистачило. Треба його чи відксерити, чи витягнути. Нащо воно мені? Ця школа вже отримала збірники. На головне запитання «Навіщо?» Міносвіти відповідає. Так батьки і вчителі зможуть дізнатися про рівень успішності дітей. Чи відреагує відомство на тотальне несприйняття свого нововведення – невідомо. Скільки нас будуть за дурнів рахувати? Євген Онопрієнко, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.